Автомобіль для українських військових купили волонтери проєкту «Бандеролька перемоги». Його відправлять військовим, які воюють на запорізькому напрямку, каже волонтер Ігор Марфіян. Чоловік показує авто. Nissan X-Trail, як на мене, на свій вік, 2007 рік випуску. Автомобіль достатньо технічно справний. Цю машину, каже Ігор, на волонтерські гроші купив у Німеччині і перегнав в Україну. Заїхали на заправку, заправили автомобіль та й вирушили в дорогу. На одному диханні добралися в пункт перетину кордону, заповнили декларацію. Співорганізаторка проєкту «Бандеролька перемоги» Олена Мудра каже, крім автомобіля відправляють військовим дрон «Камікадзе». Гроші на допомогу для бійців зібрали, продаючи за кордон вироби волонтерів. Ми збираємо ось ці вироби, які ви бачили, формуємо з них бандерольку перемоги, посилку передаємо за кордон. Там наші волонтери в різний спосіб збирають донати за допомогою таких подарунків. Люди дають свої донати, вони їм дарують те, що вони хочуть. Волонтерка Наталія Потурай розповідає, для збору грошей на допомогу військовим виготовила 100 свічок із воску з власної пасіки. Саме тому і на цей дрон дозволили почепити бджілку, тому що якби все, що у цих свічках, це все робота бджіл. Я сподіваюся, що хлопці наші зроблять так, що він добряче вжалить наших ворогів. За словами Олени Мудрої, на авто для військових витратили 3,5 тисячі євро. На виготовлення дрона волонтери витрачають 18 тисяч гривень. Це вже друге авто і другий дрон, який вдалося придбати для військових під час проєкту «Бандеролька перемоги». Він стартував півроку тому. Як розповіла Олена Мудра, за цей час вже вдалося зібрати 15 тисяч євро на автомобілі для бійців. Частину даємо ми від того, що продається, донатиться, а частину дають ще люди, благодійники за кордоном. Це друга машина куплена і третя в процесі збору грошей. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.